Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході України втрати. Внаслідок ворожого обстрілу там загинув один армієць. Троє зазнали поранень. За минулу добу бойовики 14 разів обстріляли українські позиції. Двічі із забороненого озброєння. Під вогнем противника опинилися військові поблизу Мар'їнки, Павлополя, Авдіївки, Попасної та Золотого. Звільнення українських моряків та суден обговорюватимуть сьогодні українські та російські дипломати в Гаазі. Про це повідомила заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. Зустріч пройде у форматі обміну думками, говоритимуть про захоплення українських кораблів та моряків, а також незаконні слідчі дії з боку РФ. Усе це в рамках позову проти Москви, з яким Київ звернувся до Міжнародного трибуналу з морського права минулого тижня. Центр виборчком уже опрацював 99,87% електронних протоколів. Володимир Зеленський переміг майже в усіх областях із загальним результатом понад 73%. Президент Петро Порошенко здобув більшість на Львівщині та закордонному виборчому окрузі. Його загальний результат – 24,5%. Офіційні результати ЦВК має оприлюднити до 1 травня. Після цього нардепи призначать дату інавгурації, яка має відбутися протягом місяця. Хвиля псевдомінувань прокотилася напередодні. У Львові з бронетанкового заводу через загрозу вибуху евакуювали понад 500 людей. Шукали небезпечні предмети і в Миколаєві, на авіаремонтному заводі. Звідти вивели 600 працівників. А в Харкові до поліції надійшло 14 викликів. Спершу повідомили про замінування Південного залізничного вокзалу, потім Харківського тракторного заводу, торговельного центру, ресторану та двох шкіл. Усі об'єкти перевірили правоохоронці, вибухівки не знайшли. Поліцейські провели ретельний огляд Харківського тракторного заводу, Південного залізничного вокзалу, двох шкіл, а також ресторану. Під час перевірки оглянуто 60 тисяч квадратних метрів прилеглої території та будівель. Евакуйовано більше 1500 громадян. В ході обстеження жодних вибухових пристроїв або небезпечних речовин правоохоронці не виявили. Під Черніговом горів ліс. Вогонь охопив 15 гектарів території. За інформацією ДСНС, зайнялися хвойні насадження неподалік села Андріївка. Полум'я гасили майже 40 рятувальників за допомогою спецтехніки та авіації. Пожежу локалізували, втім повністю ліквідувати займання поки що не вдалося. На Рівненщині вчителі школи у селі Привільне перетворили старий автобус на яскравий навчальний клас. На незвичайному уроці побувала Сніжана Сидорук. Ми з вами їдемо далі, подорожуємо в Крейзі Бусі в зоопарк. Вам подобається зоопарку? Так! Хто з вас був в зоопарку? Я два рази. Першими незвичний клас оцінили першачки. Діти не за партами, а на зручних диванах. Тут же у клітці живий наочний матеріал – кролик Лорі. А у колишній кабіні водія – куток читача. Тут художні книги та інший навчальний матеріал. Софія і Вадим шукають на глобусі Україну. У мене не такий глобус. У мене вдома інший. О, тут може їздити. Та ні, він десь отут біля Росії. Криня. Отут десь. Ми можемо почитати художню книжку, тобто щоденні 5. Провести усний рахунок. В даному автобусі ми не пишемо, ми тільки проводимо усні такі уроки. Ну, дітки задоволені і вони себе вільно тут почувають. Їм приємно. Колишній автобус стоїть на території школи. Востаннє учнів він возив 4 роки тому. На металобрухт його вирішили не здавати. Усі запчастини пішли на ремонт нового шкільного транспорту. А занедбаний кузов буса перетворили на так звану територію свободи. У нас там є невеличкий ящичок, як ми його називаємо, це ж збираємо речі, які комусь є, не є такі вже непотрібні, але їх ще можна використовувати. Ми будемо їхати в будинки-інтернати. От такий от майданчик для реалізації гарних ініціатив, початку старту для молоді. Зовні автобус яскраво розфарбований. Створити такий незвичний навчальний клас запропонували вчителі місцевої школи. Поки що перший клас, в перспективі ще будуть проводитись уроки для інших класів. Приходили і п'ятий клас, на перервах також біжать, коли вільна хвилина, тут черга стоїть перед автобусом. Біжать позайматись, посидіти, всі дуже їм цікаво.
Не лише місцем для навчання вихованців нової української школи буде цей яскравий автобус. Територія Свободи має стати і простором для підтримки соціальних проєктів молоді та учнівського самоврядування громади. Сніжана Сидорук, Могила Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Туристи масово залишають Шрі-Ланку. В уряді кажуть, рахунок йде на тисячі. Острівна країна досі оговтується від терактів, що сталися на католицький Великдень. Наразі відомо про 290 загиблих і 500 постраждалих. Поліція вже затримала 24 підозрюваних. До розслідування долучили Інтерпол на прохання уряду Шрі-Ланки. Чому влада не змогла запобігти трагедії? Дивімося далі. 8:45. На цій позначці годинник храму Святого Антонія зупинився в момент першого вибуху. На святкову службу тоді прийшла понад 1000 людей. Медики змогли ідентифікувати тіло мого друга лише за одягом. Це все, що від нього лишилося. Моя подруга пішла до церкви і більше ми її не бачили. Телефонували, її шукали. Тепер чекаємо новин. Від ранку неділі вся країна живе, немов на бомбі сповільненої дії. Напередодні вранці новий вибух біля цього ж храму Святого Антонія. У повітря злетів фургон. Фахівці саме намагалися знешкодити закладену в нього вибухівку. На зупинці поруч знайшли ще 87 детонаторів, які могли спрацювати будь-якої миті. Ще одну бомбу знешкодили в міжнародному аеропорту Коломбо. В країні оголосили надзвичайний стан. У школах та університетах продовжили канікули. Уряд поклав відповідальність за скоєне на місцеву маловідому терористичну організацію. Утім, раніше ці релігійні екстремісти лише нівечили буддистські статуї. Нині ж в уряді запевняють, не минулося без впливу міжнародної терористичної мережі. Адже теракти такого рівня потрібно було ретельно планувати. Це серйозна ситуація, яку спровокували, щоб розхитати нашу країну та економіку. Я рішуче засуджую ці теракти, скоєні в храмах та церквах. До того ж, з'ясувалося, що про підготовку терактів було відомо за 2 тижні. 4 квітня розвідка отримала інформацію, що в країні плануються теракти, що смертники атакуватимуть у різних місцях. У доповідях йшлося про те, що мішенями стануть християнські церкви, а також туристичні локації. Це застереження отримали керівництво поліції та президент. Але через його конфлікт з прем'єром очільникові уряду нічого не доповіли. Тож сам речник Кабміну визнав, запобігти трагедії не дали політичні чвари. Родинам загиблих в уряді пообіцяли по 1 мільйон рупій. Це близько 6 тисяч доларів компенсації. А зруйновані храми та готелі зобов'язалися відновити бюджетним коштом. Сьогодні ж в країні вшановують жертв терактів Днем жалоби. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Болівії автобус упав у 300-метрову ущелину. Загинули 25 людей, ще стільки постраждали. Багато хто в критичному стані. Інцидент стався на заході країни. Попередньо відомо, що водій пасажирського транспорту намагався обігнати бензовоз і зіткнувся із зустрічною автівкою. Такі аварії у гірській країні не рідкість. Болівія відома своїми небезпечними автошляхами. Через сув ґрунту у Стамбулі завалився 4-поверховий будинок. Опорна стіна споруди просто з'їхала зі схилу. Мешканців будинку вивели заздалегідь, тож ніхто не постраждав. А сам обвал вдалося зняти на відео. Виїхали й жителі 10 сусідніх будівель. Вони теж можуть зруйнуватися. Таргани та мурахи у стравах високої кухні. Такими делікатесами частують у нью-йоркському ресторані. Тамтешній шеф-кухар – завзятий екоактивіст та кулінарний експериментатор. Ідеєю наготувати клієнтів комахами перейнявся після доповіді ООН. Мовляв, це поживні і екологічні харчі майбутнього, адже містять необхідні людині білки та жири. А промислове вирощування шестилапих набагато ощадливіше за виробництво яловичини. До всього, споживання комаху у їжу – неодмінна частина традиційної кулінарії багатьох народів. Найважливіша річ для мене, щоб їжа, яку я подаю, була смачною. Це великий виклик. І моя творча місія – зробити так, аби люди казали. Ніколи не думав, що захочу їсти комах. Але дивлячись на цю страву, справді дуже хочу скуштувати. Пожежники американського міста Юніон-Сіті, штат Каліфорнія, витягли з каналізації 10 каченят. Відео опублікували у Твіттері. Як пташенята потрапили у дощівку, невідомо. Їхня мама-качка була неподалік і стежила за рятувальною операцією. Усе сімейство вогнеборці випустили на найближчий ставок.
І на цьому у мене все. Я бажаю вам радісних подій сьогодні. Залишайтеся з Інтером і побачимося о 9:00.